Карантин через пандемію коронавірусу зачинив людей у домівках. Першими це відчули працівники туристичної галузі. Майже всі такі установи залишилися без відвідувачів. На виняток і буйволина ферма, що на Виноградівщині. Карантин це для ферми означало стоп життя, тому що в першу чергу ми базувались на відвідувачах на місці, презентація буйвола, молочної продукції, продажа. Але оскільки почався карантин, відвідування були заборонені, туриста не було, ферма припинила своє функціонування близько на 3 тижні. Проте тут майже одразу знайшли вихід із кризової ситуації, додає пані Інна. Все ж таки ми почали більше онлайн просувати нашу продукцію, нашу ферму. Таким чином змогли дожити до закінчення карантину і, дотримуючи всіх санітарно-епідемічних норм, почали функціонувати. Нині на фермі про карантинну кризу навіть не згадують, адже щодня зустрічають від 20 до 30 гостей з усіх куточків України. Взагалі ми любимо, звісно, їздити за границю теж, але в Карпати ми особливо любимо. Ми тут вже не перший раз, а зараз вдається попутешествувати на машині, тому ми вибрали іменно Карпати, тому що ми їх дуже любимо. Туристи, у свою чергу, додають, карантин дав можливість більше подорожувати саме рідними місцями, вивчаючи нові маршрути. Тож, поки нема змоги виїхати за кордон, саме цим і займаються. В Закарпатті я вперше, чудово. Ми сьогодні бачили вже оленів, там страусів, багато різних тваринок. А це туристи із Тернополя. Кажуть, закарпаттям подорожують не вперше. Однак жодного разу потрапити на буйволину ферму не вдавалося. Зараз першочергово прокладали маршрут саме сюди. Ми вже 102 рази були в берегу, а вже пару років хотіли сюди приїхати. Нарешті жінка каже, не будемо загоряти, не будемо їсти, не будемо пити, їдемо сюди. Включили навігатор і він нас привів точно сюди. Працівники буйволиної ферми кажуть, найбільше туристів із Львівщини, Київщини та Одеси. Вистачає гостей із Закарпаття. Для кожного організовують екскурсію та пригощають продукцією власного виробництва, дотримуючись усіх санітарно-епідемічних норм.